що означає режим надзвичайного стану. Відповідно до закону України, правовий режим надзвичайного стану починає діяти наступні обмеження. На території областей утворюються оперативні штаби під керівництвом голови обласної державної адміністрації, зокрема в нашій області. Склад оперативного штабу – це представники обласних силових і військових структур, керівництво органів державної влади, мери міст, керівники органів місцевого самоврядування. На що треба особливо увагу звернути? Що комендантська година на території областей і міст не вводиться, допоки не буде прийнято відповідне рішення з цього питання. Встановлюється посилений режим в'їзду і виїзду на території міст та областей. Може обмежуватись рух транспортних засобів та їх огляд. Встановлюється заборона на проведення масових заходів, заборона на проведення мітингів. Відповідно до законодавства України, Верховна Рада прийме рішення про введення надзвичайного стану протягом 48 годин з дати підписання указу президента. Це рішення очікується сьогодні. Всі потреби тероборони будуть вирішуватись в оперативному режимі. Найближчим часом будуть організовані та проведені навчальні збори резервістів батальйонів територіальної оборони. Ці навчання будуть проводитися протягом 30 днів. Звертаємо увагу, що довіряти мешканцям і новинам лише з офіційних джерел інформації. Зокрема, на офіційному сайті обласної державної адміністрації. Правовий режим надзвичайного стану принципово відрізняється від правового режиму воєнного стану. Надзвичайний стан – це інструмент, який дозволяє превентивно реагувати на певні загрози національній безпеці та нормальному життю суспільства. Головне, щоб люди не панікували. Зберігаємо спокій. Зараз одне завдання – підтримати Збройні Сили України, а майже територіальну оборону. Ще раз повторюю, комендантська години не буде. Ми розраховуємо різні варіанти, які можуть бути в різних розвитках подій. Ну, перш за все, всі об'єкти критичної інфраструктури, вони посилені в охороні сьогодні. На це вже дані певні вказівки, виділені певні кошти, і вже певна робота проведена. Вона проводиться щоденно в міру необхідності. На запасами води теж вже є певні задуми, є певні теж плани. Там може бути питання розділено на дві частини – запаси санітарної води і запаси нормальної води, такої для споживання. Станом на сьогоднішнє число підрозділи територіальної оборони продовжують своє формування за штатами мирного часу. На даний час і затвердженим наказом Головнокомандуючого Збройних сил України номером 9 місця тимчасового розміщення підрозділу територіальної оборони, в тому числі визначені місця батальйонів і управління бригади на території Волинської області. Всі місця проведені попереднє рекогносування, проведення, так як в Хотешеві Кам'янка-Шерського району було проведено санітарне рекогносування і перевірка на всі умови перебування там особового складу, тому що це колишній був тубдиспансер, визначена комісійна, і є в нас довідка, що там безпечно проводити життєдіяльність наших підрозділів в будь-який період часу або період пори року. Передбачається в зв'язку з введенням надзвичайного стану в державі проведення позапланових навчальних зборів по штату мирного часу, воєнного часу. Кількість залучаємих підрозділів бригади територіальної оборони буде доведена додатково. Ми готові, повірте мені, як ні інші області, у нас все добре. Техніка працює, встановлюються паркани, встановлюється колючий дрот, ягоза. Визначений кілометраж, який треба зробити негайно, все робиться. І ми перша область, в якій все зроблено дуже якісно. На сьогоднішній день з зусиллями обласної держадміністрації, облради, районних адміністрацій, територіальних громад проведений великий обсяг робіт щодо облаштування 211 кілометрів російсько-білоруського кордону. Це, як вже сказав керівник обладміністрації, це і загороджувальний паркан протяжністю попередньо десь до 23 кілометрів, і інші фортифікаційні споруди, які перешкоджатимуть як руху високопрохідної техніки, так і танків,
бойових броньованих машин, БТРів противника. На всіх напрямках, особливо на загрозливих, це в основному магістральні дороги, тобто закриті пункти пропуску, які, можливо, можуть бути використані ворогом для вторгнення на територію України. В першу чергу посилюється охорона громадського порядку та посилюється охорона об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів, які забезпечують життєдіяльність населення області. Така охорона вже здійснюється. Як всім відомо, поліція перебуває в посиленому варіанті несення служби вже другий тиждень. Охорона об'єктів критичної інфраструктури здійснюється поліцією, Національною гвардією, Службою безпеки України, а також громадськими формуваннями. Крім цього, з сьогоднішнього дня, якщо Верховна Рада прийме рішення проведення надзвичайного стану, встановлюється посилений контроль в'їзді і виїзді з території міст та областей. Посилений контроль – це значить, що, можливо, будуть виставлені якісь додаткові пости поліцейських, це не блокпости, як вже було сказано, просто додатковий пост, який буде доглядати транспорт в більш інтенсивному режимі, ніж було до цього. Ну і встановлюється заборона проведення масових заходів і заборона проведення мітингів. У всіх прошу з собою мати паспорт. 30 днів – це не так багато. Але ж у нас же ж у всіх є дія, у багатьох людей, так? Якщо нема, то тільки паспорт. А якщо є, то в телефоні подивились, щоб адекватна реакція була. 22 лютого 2022 року Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України віддав наказ номер 2 про призов резервістів на військову службу за призовом з числа резервістів особливий період. Призов проводиться впродовж 7 діб, з 0 годин, починаючи з сьогоднішньої доби. Наступне. Термін, який визначений в даному наказі, на 365 днів, тобто не більше року призивається. Наступне. До Збройних сил України призивається 36 тисяч, Національна гвардія – 5 тисяч, Державна прикордонна служба – 5 тисяч. Призов здійснюється як командири військових частин, так і територіальні центри комплектування. Відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо удосконалення окремих питань виконання військового обов'язку та ведення військового обліку, дозволяє протягом доби призвати резервістів на військову службу в особливий період без оголошення мобілізації. Право оголосити такий призов має президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України. Ніякої паніки не повинно бути. Ми повинні всі розуміти, що це все не так, і нас лякати неможливо. Значить, зберігаємо спокій, підтримуємо ЗСУ, і хочу звернутися до всіх волинян. Спокійно реагувати на все. Все буде добре. Всім міцного здоров'я, всім дякую.